У нас була ідея, чому б нам не привезти на фронт шиномонтаж. Шиноремонтну майстерню. Дуже гарно зроблено. І ми знайшли команду дуже крутих хлопців, які здатні і розробляти проєктну документацію, і реалізувати це в життя. Ми з правою громадою. Поставили контейнер, проплатили суму майже мільйон. Ми з Мариною і ви. І от подивіться, яке диво з'явилось. От це складається з багатофункціонального шиномонтажного верстату, який майже всі коліса для військової техніки зможе перебувати. Є балансувальний верстат, є кран-балка для підйому цих колес та усі аксесуари. Пневматичні домкрати, гідравлічні домкрати. Також ми маємо пневматичний гайковерт, ряд необхідних нам головок та підставки. Завдяки всьому цьому ми зможемо весь замкнутий цикл зробити для шиномонтажного ремонту. Простою мовою. Оцей стенд для важких, великих колес вантажівок. Цей верстат для балансування колес пікапів, джипів. Цей для цих самих колес, перед тим, як балансувати, нам треба їх поремонтувати. Тут є ручний інструмент, тут є ще пневматичний інструмент, тут є і механічні ключі для демонтажа, і весь асортимент витратних матеріалів. Контейнер повністю автономний. Ми привезли, поставили, переобули бригаду і поїхали далі. Ми потребуємо, щоб ви допомогли справі громад, а ми профінансуємо половину. А Артем все виготовить, бо він долає будь-які рекорди щодо імплементації ідей. Термін, коли ми будемо відновлювати боєздатність нашої техніки, буде дуже-дуже скорочений. Смерть російським мутам, слава Збройним силам України і тримай. Слава Україні!